На сьогоднішній день Чернівецька область не є якимось лідером з протиправної діяльності в нашій державі. Є прояви, як на любі ділянки державного кордону. От сьогодні тільки приклади одного дня діяльності Державної прикордонної служби. Польська ділянка, пункт пропуска Краковець, затриманий автомобіль фура, пиломатеріали, в яких тютюнові вироби. Це зона проведення антитерористичної операції, зброя, цінності і так далі. Українсько-російська ділянка державного кордону – 10 кілограмів срібла. І так на кожній ділянці державного кордону. Це сьогодення, це кожна день робота Державної прикордонної служби України наших прикордонників.